Ефірі Полтавські телевізійні новини. Мої вітання. Сьогодні випуску дивіться про таке. У Полтаві нагородили кращих освітян. Цьогоріч лауреатами обласної премії імені Макаренка стали 6 кращих педагогів області. Він творив українську історію та новітню державу. В обласному центрі відкрили виставку «Великий українець», присвячену 150-й річниці від дня народження видатного історика та громадського діяча Михайла Грушевського. Миргородські школярі спробували себе в ролі туристів, взяли участь у змаганнях із пішохідного та водного туризму. Відбулася 7-ма сесія Полтавської міської ради 7-го скликання. На ній депутати прийняли зміни до показників бюджету, згідно з якими доходну та видаткову частину збільшили на 99 мільйонів гривень. Одне зі спірних питань про об'єднання депутатських комісій також ухвалили. Тож, відтепер у Полтавській міській раді не 7, а 5 депутатських комісій. Ухвалили видатки у сфері охорони здоров'я. Зокрема, 7, в яких є онкохворі діти, мають отримати матеріальну допомогу у розмірі 20 тисяч гривень. Крім того, ухвалили передачу 2 обласних комунальних підприємств «Полтававодоканал» та «Полтаватеплоенерго» на баланс міста. Ліси області не поділили депутати обласної ради. Аграрна комісія не погодила клопотання щодо існуючого поділу лісів на категорії. Хоча це і викликало чи не найбільше дискусій на засіданні. Подробиці обговорення знають наші журналісти. В Україні ліси ділять на 4 категорії – захисні, рекреаційно-оздоровчі, природоохоронні, експлуатаційні. Опорядкувати відповідно до цього лісове господарство області просять підприємці депутатів. 3 лісгоспи – Саліс, Полтаваоблагроліс та Укрліктрави – хочуть привести свої угіддя до сучасної нормативної бази. Свої клопотання подали на розгляд обранців народу. Старий порядок, він був більш ліберальний, тоді ліси ділились, ще були такі поняття, як перша група лісів, друга група. Зараз такої оцієї постанови взагалі це скасовано. І, тобто, все йде на більш жорсткий режим користування. Ну, для прикладу, я скажу, що якщо в Полтаваоблагроліса була розрахункова лісосіка 32 тисячі кубічних метрів головного користування по старому поділу, то цей поділ, який виконали, який ми будемо сьогодні розглядати, вона зменшилась на 12 тисяч кубів у рік. Питання технічне, але важливе. Залежно від призначення території, лісовпорядники зможуть планувати свою роботу. Щоб спиляти деревину, це дуже важко. Саме проще – це бандитським методом. І що зараз роблять? Пиляють, рубають, куди хочуть. Куди везуть, балакають усі на всіх рівнях. Ну він як пилявся, так і пиляється. Як рубався, так і рубається. Ділити ліси депутати не наважуються. Хочуть почути самих власників, які на засідання не прийшли. Члени комісії розійшлися в думках. Ми дозволяємо далі там господарювати. Господарювати в нас це значить, що рубати. Поки що сажати ніхто не сажає. Ні в прямому, ні в переносному смислі. Узаконюємо те, що ми ще не бачимо, яку начальна стадія є. Як давали його? Як собачку тримати, як розірвати довірі перед а хазяїн це побачив, він що, може завалити того, що завалив кабана? Да. Остаточне рішення щодо поділу лісів приймуть на черговій сесії Полтавської обласної ради. За минулу добу в зоні антитерористичної операції російські окупаційні війська 35 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. 23 випадки зафіксували на Маріупольському напрямку, 6 на Донецькому та 6 на Луганському. Подробиці від речника з питання ТО Івана Арєф'єва. Противник вдався до збройних провокацій з гранатометів та стрілецької зброї в районі Новоолександрівки, Новозванівки та Станиці Луганській. На Маріупольському напрямку зафіксовано 23 порушення режиму тиші. В районі Мар'їнки, Вадінова, Широкіново, Талаківки та Павлополя бойовики вели вогонь зі стрілецької зброї, кулеметів та гранатометів. Окрім того, по Широкіново вів вогонь снайпер, а по Талаківці бойовики відкривали вогонь з бойової машини піхоти. Незважаючи на ці провокації, Збройні сили України неухильно дотримуються Мінських угод. Підрозділи, які виконують завдання в зоні проведення антитерористичної операції, продовжують вдосконалювати навички з метою підвищення рівня бойової готовності. Яким був шлях видатного історика та українського діяча Михайла Грушевського? Проаналізувати його можна, відвідавши виставку «Великий українець». Вона присвячена 150-річчю від дня його народження.
В експозиції унікальні фотографії та документи про життєвий шлях і державотворчу, наукову, громадську та політичну діяльність, зв'язки з Полтавщиною. Він творив українську історію та новітню державу. За його пропозицією Тризуб затвердили гербом Української Народної Республіки. Михайло Грушевський написав близько 2000 праць з історії, соціології, літератури, етнографії та фольклору. Життєвий та творчий шлях митця представили на документальній виставці в обласному архіві. З тим режимом не можна було, ну, це було, був ще романтик, не можна було домовлятися, не можна було, хоча йому обіцяли багато, і академічну, і великі гроші, і статки. Якщо сьогодні у нас, ми на 25-му році незалежності, то тоді було набагато менше часу і набагато скрутніше. На стендах документи про громадсько-наукові зв'язки Михайла Грушевського з Полтавщиною. Ось ця фотографія, Грушевський в колі полтавських друзів, унікальна. Її зробили в 1913 році. Експозиція виставки – 60 світлин та документів. Вони з обласного та центрального архіву України. Звичайно, що в фондах Державного архіву Полтавської області документів про Грушевського дуже мало, тому ми тут використали фонд 1235 із Центрального історичного архіву України. Виставка започатковує цикл уроків історії. Перші відвідувачі – десятикласники першого ліцею імені Котляревського. Що знають вони про цю історичну постать? Грушевський – це… Грушевський – це історик з Полтавщини. Я знаю, що він написав нашу історію та є вулиця названа на його честь. Я хочу більше познайомитися з цією персоною, а також поглибитися у вивчення його біографії. Це був перший президент України. Ми ще просто не вивчали, тому не знаю. Хочу багато дізнатися нового про Михайла Грушевського та про його біографію. Виставка в обласному державному архіві відкрита для відвідувачів до 15 жовтня. Кожного понеділка проводитимуть уроки історії для учнів та вчителів місцевих шкіл. Юлія Кравець, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини. Цьогоріч лауреатами обласної премії імені Макаренка стали 6 кращих педагогів області. Їх нагородили на урочистостях з нагоди Дня працівників освіти. Спілкувалися з ними і наші журналісти. В обласному музично-драматичному театрі імені Гоголя лунала урочиста музика. Освітян, ветеранів педагогічної праці привітали із професійним святом художні самодіяльні колективи. Представники обласної влади та громадської ради вручили грамоти, дипломи та грошові премії. Серед нагороджених і директор Полтавського навчально-реабілітаційного центру Любов Січкар. Своїй професії вона завдячує батькові. Такий вибір чомусь він за мене зробив. Але це влучний вибір, тому що я себе знайшла саме в цій професії. Працюючи із хворими дітками, а їх у центрі 142, виникає чимало труднощів. Вони потребують індивідуального підходу та уваги. Це незвичайні діти, тому потрібно їх любити. Найскладніше – це, мабуть, все-таки знайти підхід до батьків, які дуже часто не приймають на віру хворобу своїх дітей. Нині на Полтавщині працює 694 школи. І основна задача на сьогодні – удосконалити матеріально-технічну базу цих навчальних закладів та перепідготувати педагогічних працівників. Звичайно, є проблематика, є малокомплектні школи, є ті школи, в яких ще потребують ремонту, капіталовкладення, але є педагоги, це основне, є люди, які можуть і хочуть навчати. З 2018 року на Полтавщині планують впровадити концепцію нової української школи, що передбачає компетентнісний підхід. Він спрямований на те, щоб сформувати ті уміння, навички, знання, якими мають оволодіти школярі під час навчання. Лідія Риченко, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини. Фахівці Центру зайнятості кажуть, на Полтавщині роботу знайти можна. За інформацією обласної служби, протягом січня-серпня цього року послугами спеціалістів із працевлаштування скористалися майже 57 тисяч осіб. А наші журналісти вирішили запитати у пересічних полтавців, чи мають вони досвід пошуку роботи через ринок праці. Більше про це дивіться у наступних випусках полтавських телевізійних новин.
Чіпси Стоп. Вихованцям дитячої студії Разом викладачі кафедри патологічної анатомії розповіли, як впливає фастфуд на їхній організм. Які висновки зробили діти, подивившись на незвичайні експонати? Дивіться далі. Дуже вкусно і хочеться ще більше, більше і більше. Це тебе така реакція на чіпси? Так. Я їх не дуже багато їм, але може бути там. Іноді аж дві пачки. 11-річний Давид розповідає, вдома за його харчуванням стежить мама. У школі на обід у хлопця сухарики та булочки. Професор Іван Старченко вважає, що сучасна молодь веде малорухливий спосіб життя. Та не задумується про вплив на організм шкідливих продуктів. Зокрема, регулярне вживання газованих напоїв гарантує гастрит, каже він. Чіпси, в першу чергу, коли вони засвоюються, вони порушують обмін ліпідів в організмі людини, що призводить до подальшого, до негативних дуже наслідків. За словами Івана Івановича, спосіб життя мешканців міста впливає на смертність. На першому місці зараз знаходяться це онкологічні хвороби, а також хвороби як наслідки атеросклерозу. Саме атеросклероз і є, в першу чергу, наслідком такого нерозумного харчування, шкідливої звички, таких як паління, і малорухового спосібу життя, вважається, теперішній час. Вплив шкідливих звичок та нездорового харчування вихованцям студії «Разом» демонструють наочно. Асистент кафедри Борис Филенко пояснює, який вигляд мають легені курця, вражені раковою пухлиною. Під впливом шкідливих речовин в тютюновому димі виникає зміна епітелію бронхів. В нормі він одношаровий циліндричний епітелій, а змінюється на багатошаровий плоский епітелій, тобто відбувається метаплазія, що в нормі не зустрічається. І потім на фоні цього можуть розвиватись злоякісні новоутворення. Шестикласниця Анастасія послухати про наслідки нездорового харчування прийшла разом з мамою Тетяною. Моторошні експонати, каже, не налякали, адже Настя мріє бути лікарем. А пані Тетяні ця лекція допомогла пояснити доньці, що не варто нехтувати маминою ранковою кашею. Я дуже хочу, щоб моя дитина зрозуміла, що вранці треба обов'язково снідати, обов'язково. І сьогодні Борис Миколаївич нам дуже змістовно допоміг це зрозуміти. Ольга Гриненко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини. Полтавський районний суд продовжив розглядати справу колишньої голови районної ради Оксани Гончаренко щодо поновлення її на посаді начальника територіального центру. На судовому засіданні побували і наші журналісти. У залі засідань позивач, свідки і представник відповідача. Першою слово має Оксана Гончаренко. Пригадує, як улітку її, тоді ще голову Полтавської райради, зняли з посади. За законом, говорить, вона мала повернутися на попереднє місце роботи. Однак депутати районної ради відмовилися за це проголосувати. Коли це питання розглядалось на комісіях, воно було як технічне. Так, це ж технічне питання, тут по-іншому бути не може. Всі голосували за це, що, тобто, є закон, його треба виконувати. А на сесії вже було зовсім іншим чином повернуто. Представник відповідача Полтавської районної ради Михайло Кононенко говорить, вплинути на рішення депутатів не міг. Натомість запропонував Оксані Гончаренко взяти участь у конкурсі на посаду керівника. Нема другого механізму призначити керівника комунального закладу поза рішенням сесії. Прийнято 28 квітня рішення сесії, де всі ми одноголосно вирішили, що всі керівники комунальних закладів, чи продовжується їх термін, чи не продовжується, всі чисто на корпусній основі. Далі суддя надає слово свідкові. Припинений був термін перебування і на посади голови. Згідно з чинним законодавством, вона просто поверталася. Чесно говорячи, був здивований, коли на сесії не проголосували депутати, тому що і на президії, і на комісіях, наскільки я знаю, ніяких зауважень до Гончаренко не було. Оксана Гончаренко наполягає на своєму. Ми говорили, саботували депутатів про те, що не голосувати за Гончаренко. І ваші ж депутати, які проти мене проголосували, вони говорили, що це питання виникло перед сесією. Тому мені цікаво, чи ви, як голова ради, ви повинні дотримуватися законодавства, чи не повинні? Михайло Кононенко каже, діяв у рамках закону. В законі чітко написано, в разі статус депутата, в разі закінчення повноважень, а закон про статус припинення депутата. Припинення таких. Повноважень депутата. Поцікавтеся судовою практикою.
Після судових дебатів суддя прийняла рішення на користь позивача – зобов'язати Полтавську районну раду призначити Оксану Гончаренко на посаду директора територіального центру соціального обслуговування Полтавського району, а також винести це питання на сесію районної ради. Ольга Боцула, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини. На Полтавщині кременчуцькі патрульні затримали групу грабіжників. Четверо чоловіків намагалися втекти на автівці від поліції і потрапили у ДТП. Двоє загинули на місці, інші травмовані. Потерпіла мешканка Кременчука пригадує, біля неї зупинився автомобіль ДЕУ. З нього вийшли двоє незнайомців. Підходить чоловік, от, і я відкрила окошко, він говорить, як проїхати в Кривий Рог. Я говорю, ну прямо, говорю, їжджайте на мост, а там, говорю, по карті вже смотрите. Допоки жінка пояснювала маршрут одному з чоловіків, інший заволодів її сумкою. Потім грабіжники сіли в авто і на великій швидкості поїхали геть. Закрила я вікно, і невольно він так іде, і я за ним слідом глазами смотрю. Смотрю, його машина, в якій він їхав, починає движення, і він садиться в машину на ходу. Потерпіла запам'ятала номер автомобіля, на якому їхали грабіжники, та повідомила у поліцію. Один із патрульних екіпажів, що перебував неподалік, помітив авто і почав його переслідувати. Звукові команди патрульних автомобіль не реагував, тільки більшу швидкість. 50 кілометрів ми проїхали за ним. На 160-му кілометрі траси Полтава-Олександрія даний автомобіль виїхав на полосу зустрічної на зустрічну смугу та допустив зіткнення з автомобілем Ford Transit. Водій, мешканець Дніпропетровщини, загинув на місці. Трьох інших осіб, які перебували в авто з тілесними ушкодженнями різного ступеня тяжкості, доставили до Олександріївської районної лікарні. У кожного з них зачитані автодорожні травми з повреждением головного мозку, костей черепа, костей таза, закрита травма грудної клітки. Стан розцінюється як тяжке, на сьогоднішній день як стабільне. Затриманих обшукали, говорить заступник начальника головного управління національної поліції у Полтавській області Руслан Бірюков. В ході проведення осмотру були з'яті вещественні доказательства, а іменно це речі, які були ними забрані з двох нападений на граждан в місті Кременчуге. Також були з'яті денежні средства, мобільні термінали, якими пользувалися преступники. Наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження. 28 вересня світова спільнота відзначає Всесвітній день боротьби зі сказом. Гідрофобія, водобоязнь або сказ – небезпечне вірусне захворювання, яке передається людині від інфікованих тварин. Заразитися можна не лише через укус, а й через маленьку подряпину. В Україні від цієї хвороби майже щороку помирає від 1 до 7 осіб. Ситуація стосовно сказу на Полтавщині нині благополучна, повідомив заступник начальника обласного управління ветеринарної медицини Юрій Оленіч. Цього року зафіксували лише один випадок захворювання серед тварин, жодного серед людей. Головним джерелом вірусу є лисиця. Найперший спосіб запобігання хворобі – це імунізація тварин. Основні заходи – це совмісні дії всіх служб надзвичайних ситуацій, ветеринарної медицини, національної поліції, голів сільських, селищних рад. Рятувальники спільно з комунальниками оглянули у Полтаві підвали житлових будинків, а з їхніми мешканцями провели роз'яснювальну роботу. Вони попередили людей про небезпеку виникнення пожеж і розповіли, нині, коли знизилася температура повітря, важливо зачиняти підвальні приміщення та не захаращувати їх. Коли в нас такі похолодання, виникають пожежі, пов'язані з тим, що туди проникають безхатченки, які там розводять полум'я. І це сприяє тому, що люди туди заносять і дивани старі, і віконні рами дерев'яні, тобто велика кількість горючого матеріалу. Тому для цього проводиться така роз'яснена робота, щоб упередити громадян від того виникнення пожеж. Адже коли виникають пожежі в підвальному приміщенні, під час такої пожежі виділяється сильне задимлення, від чого складно її гасити. І це також те, що проходиться тоді евакуйовувати велику кількість людей. Миргородські школярі спробували себе у ролі туристів. На території Острів учні спеціалізованої школи номер 5 взяли участь у змаганнях із пішохідного та водного туризму. Разом із ними на природі побували миргородські журналісти Ірина Швиголь та Євген Ошека.
Не в усіх школярів є туристські навики. Здобути їх можна під час ось таких змагань, які організувала станція юних туристів за підтримки міського відділу освіти. Участь у спортивній боротьбі взяли учні 7-11 класів спеціалізованої школи номер 5. Молодші теж позмагаються на території самої школи. Директор станції юних туристів Леонард Ніколаєнко говорить, таким чином вони 100% залучають учнів міста до активного туризму. Комусь сподобається, комусь ні. Хто захоче підніматися далі в гори, свою майстерність досконалювати, стати майстром спорту з туризму, як, до речі, деякі учні 5-ї школи, той буде ходити на гуртки станції юних туристів. Наші змагання, я вважаю, це якраз і є найкраща пропаганда здорового способу життя. Таким чином ми набираємо учнів гуртки. Після тих змагань бажаючі прийдуть до нас на станцію юних туристів, підуть з нами в Карпати, будуть сплавлятися на байдарках, по Пслу, по Шацьким озерам, а самі найдосвідченіші піднімуться в далекі гори. Напутні слова під час офіційного відкриття надихають учнів на перемогу. Уже в першому конкурсі презентація команди діти дуже стараються. Дивіться, завжди вперед, пливе, ніколи він не відстає. Перед стартом організатори змагань проводять повний інструктаж, як проходити смугу перешкод. Змагання з техніки пішохідного туризму складаються в подоланні дистанції, яка імітує природні перешкоди. Насправді у походах діти долають вершини, переправляються через болото, через річки. А сьогодні це буде імітація природних перешкод. Тобто буде переправа не через річку, буде переправа по купинах не через болото, а умовно. Тобто діти долають умовні перешкоди. Зі старту учасники вирушили на перший пункт дистанції. Хоча випробування умовні, вилазити на дерево та йти по мотузці, все ж довелося по-справжньому. На запитання, що сподобалося, діти відповідають без вагань. Тарзанка. Які враження були? Тим, що ми літали. Дуже позитивно, мені дуже подобалось. Постарались швидко пройти, ми хочемо виграти і ми виграємо. Якщо школярі сприймають такі змагання більше як розвагу, учителі ставлять перед собою важливішу мету. Кожен раз діти об'єднуються ще дужче, вони активніші. Вони, скажімо так, вони за цей період телефони в руки не беруть, а це в даний період часу саме найголовніше. Вони бігають і займаються спортом. Так що, надіюсь, що це далі традиція в нас продовжиться. Ще навесні у Миргороді проводився конкурс проєктів від громадян у рамках програми муніципальної підтримки ініціатив громадян міста. Відібрані соціальні проєкти отримали фінансування від Миргородської міської ради. Ці змагання стали можливі завдяки зусиллям і нашим станційних туристів, перш за все керівника Грузьків Ошеки Олени Володимирівни, яка подала свої пропозиції міську раду і яка нам виділила кошти. Саме завдяки цьому фонду підтримки громадських ініціатив в нас додавалося шнурів, додавалося карабінів, завдяки чому ми змогли значно розширити сьогоднішні змагання, вони стали значно цікавішими, значно кращими. Цього року вперше працівники станції юних туристів додали змагання із водного туризму. Випуск новин завершено. Вдячна за увагу. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність. Вночі без опадів, а вранці та вдень дощ. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 5-10, а вдень 11-16 градусів тепла. У Полтаві вночі 7-9 з позначкою плюс, а вдень 14-16 вище нуля.